І спорт для сильних розумом і духом. День шахів відзначають у світі. У столичному парку Шевченка, який вже давно став місцем зустрічі шахістів з усього міста, провели масштабний турнір. Усі охочі також могли позмагатися з відомими гросмейстерами під час сеансу одночасної гри. Поспілкуватися з гравцями вирушив і наш Юрій Пугач. Найстаріший шаховий майданчик Києва розташований у парку Шевченка в Альтанці поруч із фонтаном. Тут традиційно збираються любителі шахів ще від 60-х років минулого століття. Обіграти їх непросто. Ці любителі грають професійно. Я сам учився по книгам, з ким ти граєш. Це були 40-ві, початок 50-х років. Моє дитинство. В школах всі грали в шахмати. Турніри проводились на першу класу, на першу школу. Сергій Степанович грає у шахи вже 75 років. З 60-х почав приходити і до парку Шевченка, аби поправлятися. Відтоді буває тут по кілька разів на тиждень. Це і складність, і те, що потрібно мати знання, от, скажімо, дебют, це наука. Там все відроблено. Кинути виклик Сергію Степановичу вирішив і я. Я, звісно, гравець не такий досвідчений, але спробую позмагатися. І от за кілька хвилин наша гра закінчиться. Я грати не можна. Програти такому досвідченому гравцеві мав за честь. Пан Сергій каже, що перемога не головне. Шахи він порівнює з мистецтвом. Слухаємо півця, дивимося картину, вистрагаємося. А в шахматах ми вистрагаємося комбінацією. Коли вдруг серед ясного неба слідує жертва, і буває так, що і ферзя, і ходити нікуди. Це великолепіє. Поруч із досвідченими гравцями свої сили випробовують і діти. Цього дня всі охочі могли позмагатися з відомими гросмейстерами Юлією Осьмак та Володимиром Бакланом. Наймолодший учасник – семирічний Сашко. Та суперник він непростий. Він займається з тренером з середини грудня, тобто трошечки більше, ніж півроку. Навесні отримав 4-й розряд і в кінці весни отримав 3-й розряд. Маленький вундеркінд ще навіть не пішов до школи, а вже гідно змагається з колишнім чемпіоном світу. У той час, як його сусіди за шахівницями записують усі ходи суперника, Сашко блокнот навіть не відкриває. Поки що будувати стратегію у нього виходить навіть краще, ніж писати. Поки так боротьба, не можу точно сказати. От. Борються, ну всі молодці, всі борються. Видно, я ж говорю, видно, що дійсно діти підготовлені і ну, що буде непросто. А на шахи ви його відвели? Ні, він нас відвів. Мама Сашка зізнається, що вона грати не вміє. Хлопчик сам захотів займатися шахами. В нас вдома була шахова дошка, і він хотів грати, питав, як ходить ця фігура, як ходить ця фігура. Ні я, ні чоловік в шахи не грали. Почався наступний етап. Знайди мені тренера. Потім почав підказувати. Мама, загугли мені тренера. І от з 13 грудня, я навіть пам'ятаю дату, бо це був такий знаменний день для родини, в дитини з'явився тренер. За півроку хлопчик уже отримав 3-й розряд і тренується зі значно старшими хлопцями і дівчатами. Сьогодні ж спробував обіграти гросмейстера. Він сильний, він не робив помилок таких очевидних. Виграти сьогодні не вдалося. Та хлопчик не засмучується. Каже, що і далі наполегливо тренуватиметься. Як виростити, хочу стати гросмейстером. Юрій Пугач та Іван Довганик, 5-й канал.